Вітаю глядачів каналу UA Суми. Попереду дві години телемарафону у прямому ефірі. Присвячені ці дві години 14 жовтню. У цей день святкують День Покрови Пречистої Богородиці, День українського козацтва, День захисника України. Вперше, 14 жовтня, як День захисника України, почали відзначати 3 роки тому, у 2014 році. За указом президента, з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій, звитяг українського народу, сприяння дальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві та на підтримку ініціативи української громадськості. У цій студії будемо говорити, як же ми прийшли до того, що саме в цей день обрали для святкування Дня захисника України. Телефон прямого ефіру 050 878 88 25. Приєднуйтесь до нашого телемарафону. Прошу, мій перший гість Іван Мозговий, історик та релігієзнавець. Прошу на екран детальніше для наших глядачів інформацію про гостя. Іван Мозговий, історик, завідувач кафедри соціально-гуманітарних дисциплін ОАБС, сфери наукових інтересів, філософія, релігійний і культурний синтез, перехідні епохи світової історії та історії України, член правління і президії Української асоціації релігієзнавців, Української асоціації релігійних свобод, українського козацтва. Тож, вітаю вас у вас у студії і до вас, як до релігієзнавця, перше запитання. Яка легенда чи все ж таки реальна історія пов'язана з 14 жовтня? Чому саме в цей день названо День Покрови Пречистої Богородиці? Добрий день. Богородиця в християнстві завжди відігравала роль фактично другої постаті після Ісуса Христа, як захисниця віруючих людей, як мати, яка народила Спасителя, але, люблячи його безумно, вона погодилася для того, щоб він віддав своє життя за все людство. Тому традиційно люди зверталися саме до неї, як заступниці, як Богоматері, аби вона ходатайствувала перед Ісусом Христом про рід людський. Ну і в основі лежить легенда, яка, власне, близька до правди, про те, що це свято було фактично започатковане 14 жовтня 910 року нашої ери. Хоча в літературі іноді зустрічаються і інші дані, але достовірно все-таки припадає початок на цей день. В цей день віруючі в Константинополі зібралися в одному храмі в Лахернському, де було покривало Богородиці, зберігалося воно там, вивезене з Палестини ще з 5 століття, аби помолитися, оскільки така служба мала вже традиційну історію. Саме завдяки Богородиці, вважається, Константинополь був двічі захищений від ворожої навали, коли араби, потім руси обклали Константинополь з усіх боків, і віруючі просто вийшли на берег моря, аби покривало її, як було сказано в літописах, занурити в море. І після цього здійнялася буря, яка згубила кораблі ворожих армад, ворожих для Константинополя. І тому в цей день молилися про захист імперії, оскільки почався наступ сарацинів-арабів, які захопили Сицилію, і їхній флот загрожував самому Константинополю. І оповідається, що в храмі знаходилася маса людей, а також юродивий хресторади Андрій разом із своїм сподвижником і помічником Єпіфанієм. На той час вважалося, що юродиві – це люди, які, ну, насправді вони розумні і нормально розвинуті, але вони свідомо виставляли себе позбавленим розуму, оскільки через них Бог віщував істину, яка була недоступна іншим. І ось, піднявши очі вгору, вони побачили в склепінні храму, як нібито Богородиця рухається, здійнявши з себе покривало, і в повітрі прикриває цим покривалом жителів, які зібралися в храмі. І Андрій звернувся до свого учня: «Бачиш заступницю людства?» І той говорить: «Бачу і боюся».
Потім ця звістка стала відома всьому Константинополю, і люди сприйняли цю подію як те, що Богородиця прийшла на захист людей, аби їм допомогти. Ну і справді так сталося, що натхненні воїни, натхненні люди зуміли організуватися, і наступного року сарацини були розгромлені і витіснені з меж імперії. І з того часу ця легенда набула реальних образів, вона почала фігурувати як початок свята. Але нове життя це свято отримало на Русі, де воно започаткувалося після хрещення Русі в 988 році. І потім ми бачимо в історії, що наші князі київські, в період навіть феодальної роздробленості, вони зверталися регулярно до Богородиці про заступництво. І князь Ігор, який ходив на половців, і Ярослав, який розгромив печенігів, і Мстислав, який боровся з черкесами, вони завжди зверталися до Богородиці, аби вона захистила їх, і потім віддавали їй належну шану. І так традиційно через козацтво, через українську повстанську армію це свято дійшло до нас. Тобто фактично ми сьогодні святкуємо чотириразове свято. Це свято Покрова Богородиці як захисниці роду людського, це свято козацтва як наших оборонців, це свято Української повстанської армії, яке виступало тоді як День зброї, і нарешті це свято захисника вітчизни України. Тож, скажіть, чому ж все-таки фігурує жіноча постать Пресвята Богородиця, адже звичніше просити допомогу у чоловіка, як, скажімо, у того, у кого є сила, чому все-таки звернення були за допомогою, за захистом до Богородиці? Ну, знову ж таки, Богородиця тут не просто жінка, це фактично, як я вже зазначив, друга особа в християнстві, це Мати Божа. І вона ближче до людей, ніж сам Ісус. Традиційно в християнстві склалося так, що з Христом пов'язується питання богословські, питання спасіння, питання віри. А ось в реальних питаннях земного життя люди найчастіше звертаються до Богородиці з найдавніших часів і до сьогодні. Тобто вона вважається ніби ходатаєм таким своєрідним перед Ісусом Христом. Тобто вона творить не просто своєю силою, а ще й силою самого Спасителя. І тому храми, пов'язані з воїнами, пов'язані з такими історичними подіями, завжди присвячувалися Богородиці. Ну, а після того, як свято стало реальним в Візантії і потім на Русі, то їй традиційно ці храми присвячувалися, були популярні ікони душі Покрова Пресвятої Богородиці. І кожна подія, пов'язана з боротьбою проти ворогів, вона асоціювалася з Богородицею. Вона як була заступниця, захисниця, і тому це не є применшенням ролі чоловіків, це ніби свідчило про те, що вона силою Ісуса покровительствує воїнам, покровительствує зброї, якщо вона застосовується на благе праве діло. Чому святкування свята Покрови, з яких пір стало, скажімо, поєднано з українським козацтвом? Коли це стали асоціювати між собою? На Русі вже з перших днів християнства це свято було святом воїнів, святом таким собі державницьким. Воно символізувало боротьбу за цілісність держави. І потім, коли Русь упала як єдина держава, настали смутні часи, Україна була розділена між сусідніми державами, в цей час силою, яка стала на захист народу, стало козацтво. Вільні люди, які збиралися за порогами, і склали такий своєрідний воїнський орден, який стояв на обороні наших рубежів від загарбників, від поневолювачів. І тому Покрова знову традиційно була обрана як захисниця козаками. В цей день обирали кошового атамана, в цей день відбувалася рада, була там велика церква на Січі, присвячена Покрові. І традиційно це свято перейшло вже на новий етап нашої історії, як свято захисників держави. День захисника України відзначають вже 3 роки поспіль, саме 14 жовтня. А наскільки це виправдано? Будь ласка, ваша точка зору. Вже після того, як постала незалежна держава, піднімалося питання нераціональності і взагалі-то неадекватності свята так званого захисника вітчизни, ще раніше День радянської армії, 23 лютого. Оскільки, як відомо історії, ніякої перемоги Червоної армії 23 лютого 18-го року не було. І історія Червоної армії не така вже була героїчна, тому що вона боролася проти незалежної України у роки визвольних змагань
17-21 років. І пропонувалося перенести дату на подію, пов'язану з нашою історією. Виношувалася думка, що, можливо, це в день загибелі героїв Крут, ну, але потім все-таки, враховуючи ось ту роль, яку зіграла Покрова в нашій історії, пов'язане з Київською Руссю, з українським козацтвом, роки визвольних змагань початку ХХ століття, то вирішено було саме на цей день і перенести це свято. І я думаю, що це найбільш оптимальний варіант, оскільки він засвідчує ту роль, яку грало воїнство в нашій історії, засвідчує, так би мовити, освячення боротьби за незалежність держави з точки зору християнства, з точки зору захисниці людей, тобто Богородиці. Тому я думаю, що свято відповідає ідеї і встановлене абсолютно правильно. Як сприймають у суспільстві День захисника України? От як ви вважаєте, чи воно, скажімо так, залишиться таким традиційним і буде набирати все більших і більших об'ємних масштабів у святкуванні? Ну, справді, цей день, він є таким особливим в нашому житті, в нашій історії, оскільки дійсно в один день чотири такі визначні події збігаються. Постать Богородиці, вона досить велика в нашій історії, в нашому світогляді, тому що Богородиці присвячено три дванадесяті свята, багато великих свят. І в цей день ми згадуємо історію наших визвольних змагань, історію героїзму наших предків, які надихають своїми діями сьогоднішніх захисників вітчизни. І тому ми бачимо, як це на фронті досить, ну, так скажемо, радісно, оптимістично сприймається ця подія. В суспільстві хресні ходи влаштовуються по багатьох містах України. І з тим пов'язано багато традицій – побутових, культурних, там весільних. В цей день, зрештою, закінчувалися сільськогосподарські роботи традиційно, починалися період весіль, тому свято було не тільки таким войовничим, так би мовити, спрямованим на захист вітчизни, але ще було і святом майбутнього. Тобто були весілля, утворювалися нові сім'ї, будуть діти, буде майбутнє України. Дякую вам за розмову, дякую, що приєдналися до нашого телемарафону. Я нагадую глядачам, телефон прямого ефіру 050-878-88-25. Якщо у вас є питання, якщо у вас є бажання приєднатися до нашого телемарафону, будь ласка, телефонуйте ми у прямому ефірі. Наступний мій гість – Дмитро Кудінов, історик. Прошу на екран для наших глядачів коротко про те, з ким ми далі спілкуємося. Дмитро Кудінов – історик, краєзнавець, професор кафедри професійної освіти та менеджменту Сумського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, сфери наукових інтересів, історичне краєзнавство, аграрна історія України, історіографія селянського руху України початку ХХ століття, історія освіти. Автор путівника «Суми. Запрошуємо до знайомства» книги «Історія символіки міста Суми». Перше питання до вас. Вітаю, до речі, вас у студії. Перше питання. Хочу дізнатися вашу думку, що саме, чому саме козацтво обрало собі за покровительку жінку, Пречисту Богородицю? Ну, як і попередній гость казав, про те, що Покрова це, скажімо так, символізувала захист взагалі воїнів, і те, що, скажімо так, певні традиції започатковані до середньовіччя потім були і продовжені вже добу нового часу, тут немає нічого, в принципі, дивного. Ну, крім того, що козаки в 16 столітті, вони теж потребували, звичайно, вже своєї такої покровительки. Час був неспокійний. Козаки, як відомо, знаходилися на лімісі християнського світу, боролися із мусульманським півднем. І взагалі козак – це особа така відчайдушна, яка дійсно постійно потребувала певної духовного захисту, духовного притулку. Тож, відповідно, що зв'язок козацтва з християнством і зв'язок саме із покровителями воїнів, він був цілком природним.
Козаки для України дійсно як символ воїнів-захисників, але ж першочергово вони вважалися поза законом. Це втікачі, які прагли створити власну державу зі своїми законами, бути незалежними, щоб жоден із сусідніх народів не зміг диктувати їм свою волю. Наскільки їм це вдалося зробити, як наскільки довго це протривало, скажімо так, їх така держава? Ну, те, що не було поза законом, це вірно лише до певної точки зору, тому що, як відомо, що з кінця 16 століття було не тільки низове козацтво, але було ще козацтво реєстрове, яке знаходилося цілком легально на службі польських державців, приймало участь у військових кампаніях, які проводила Річ Посполита. І більше того, що навіть саме Запорозьке козацтво, з ним повинно було рахуватися все ж таки польсько-литовська держава, і крім того, нерідко залучала їх до своїх військових кампаній. Тут не можна так погодитися, певно міру. А те, що козак нерідко сприймався як так з подвійно в своєму значенні, водночас як і особа відчайдушна і хоробра, і водночас як розбійник, тут це мало певну рацію, тому що як відомо, що козаки здійснювали певні такі напади на територію, скажімо так, яка належала в той час Туреччині, Османській імперії, і приймала участь в тому числі не тільки у військових компаніях, але в тому числі в грабунку, але вже мусульманського населення. Наскільки їм вдалося зробити, створити, скажімо, умовно кажучи, таку власну державу, де вони охороняли свої закони, свою символіку і прагли створити територіально цілісну країну, яка не залежала від сусідніх держав? Запорозька Січ мала більшість тих ознак державності, які мають фактично будь-яка суверена держава. Єдине, що це не було власних фінансів, і Запоріжжя все ж таки не володіло повним суверенітетом. В іншому – наявність органів державної влади, наявність території, наявність певного населення, наявність інститутів державної влади, і в тому числі військової сили і так далі. Усі ці ознаки в козаків, звичайно, були. Нині Запорозьку Січ в історіографії класифікують як саме християнську республіку. І дійсно запорожці, хоча і, скажімо так, іноді цілком формально визнавали зверхність того чи іншого державця, все ж таки їхній лад, він був дійсно республіканський, він був доволі демократичним. Зокрема, ротація представників органів влади, переобрання кошового отамана чи обрання гетьмана, далі обрання корінних отаманів і так далі. Все це свідчило про те, що тут такої жорсткої станової системи, яка була притаманна для феодальних держав того часу, звісно, не існувала. І те, що влада передавалася не у спадок, а влада передавалася відповідно до характеру, відповідно до здібності, відповідно до політичної сили того чи іншого діяча з числа запорожців. Наскільки тісно пов'язані між собою Сумщина та козацтво, які збереглися пам'ятки історії, які ми можемо зараз побачити? Звісно, пов'язано найщільніше, тому що навіть якщо ми не беремо край Слобожанщини, а ту частину Сумської області, яка входила традиційно до Гетьманщини, то вона мала тут і відповідний адміністративно-територіальний поділ, себто ця частина Сумщини входила до складу тих чи інших полків Гетьманщини. А від середини 17 століття, коли частина населення правобережної України переселяється на територію нинішньої Слобожанщини, то тут з'являються ще і слобідські полки. На території Сумської області це сумські та охтирські слобідські полки. І відповідно, що і в Сумах, і в Охтирці з'являється церква Покрова Святої Богородиці. Чи підходить 14 жовтня для святкування Дня захисника України? І ваша думка як історика? Я гадаю, що цілком підходить. З якої точки зору? Передусім, з точки зору саме певно такої історичної наступності цього свята, що пов'язана із ще часами Київської Русі, з часами козацтва. Крім того, скажімо так, попереднє свято, воно здебільшого асоціюється саме із чоловічим святом, святом чоловіків. 14 жовтня – це свято, яке не знає якогось так чіткого поділу на статі. Тому що і на сьогоднішній день ми бачимо, що серед захисників нашої вітчизни чимало і представниць прекрасної статі. Скажіть, будь ласка, а ми можемо якось провести паралель те, що відбувалося з козацтвом в ту епоху і в котре ми хочемо в нинішні часи, скажімо, відвоювати свою незалежність та суверенітет? Це можна якось порівнювати?
Певною мірою можна порівнювати, тому що Збройні Сили України, вони, можна сказати, що мають свою історичну таку основу, свою історичну опору, в тому числі в українському козацтві. Я скажу так, що протягом незалежності України в газеті теж саме «Народна армія» неодноразово друкувалися матеріали саме з історії українського козацтва. Чому? Оскільки певні свідчення і звитяги, і певний, я навіть якщо ми кажемо про даже військовий досвід, його, наприклад, сучасні військовики певною мірою запозичив, в тому числі і з тих часів. 3 роки вже ми відзначаємо День захисника вітчизни саме 14 жовтня. От ваша думка, скажімо, як історика, як просто спостерігача за ситуацією в країні, наскільки закріпиться це свято у свідомості наших громадян? От як воно відповідає святкуванню, ну, настроям суспільства? Вони до цього готові, скажімо так, вичеркнути всі свята, які були до цього, і значить, це буде залежати від того, наскільки буде зберігатися надалі стабільна ситуація, чи не буде політичний флюгер України змінювати свій, скажімо так, поворот, як це бувало вже неодноразово за роки незалежності. Один аспект. Інший момент – це те, що певне таке подвійне сприйняття 14 жовтня, хтось його буде святкувати, хтось не буде святкувати, це певна міра буде зберігатися надалі. 23 лютого все ж таки для частини населення, особливо старшого віку, ще буде залишатися певним святковим днем. Ну, з цим я не кажу, що треба всім миритися, але це буде такий факт. Просто-напросто. Він буде, чоловіки будуть деякий час, можливо, вітати і вже 14 жовтня, і певною мірою за традицією вітати 23 лютого. Коли був підписаний указ президента з приводу того, щоб 14 жовтня саме відзначати День захисника України, от в цьому указі написано, що це, ну, впливає, скажімо так, зміцненню патріотичного духу у суспільстві. Чи дійсно це впливає на зміцнення патріотичного духу для наших, скажімо, юнаків, які от зараз будуть йти до армії чи там через якийсь час? Це дійсно якось відзначається на їх свідомості? Будь-яке свято, воно має певне символічне значення, певне символічний зміст. І, звісно, що вся сукупність там державних свят, вона спрямована на підтримку тих ідей, які панують в державі. От там, чи то День Незалежності України, чи свято захисника вітчизни, чи свято там державного права, прапора Конституції України і так далі, і так далі. Це ті, можна так сказати, символічні свята, які певною мірою якраз підтримують цей дух, підтримують державну ідеологію, спрямовані якраз на, ну, посилення такого патріотичного впливу на населення, на громадян України. І відповідно, що це свято буде відігравати тут так само і свою функцію. Це, до речі, в різних країнах світу існує. От ми бачимо, як там святкують 4 липня там громадяни Сполучених Штатів Америки. Це для них, можна сказати, найвищий такий прояв патріотичного духу. Для французів це День взяття Бастилії, от для України це День Незалежності України. Свято Покрови буде, можна сказати, і на сьогоднішній день є доволі актуальним, це в зв'язку із тією військовою ситуацією, яка є в Україні. Те, що у нас відбувається там на Сході, це не антитерористична операція, це справжнісінька війна, і відповідно, що вона сама по себе нагадує щодня, і звичайно, що свято Покрови, воно буде певною мірою якраз, знову ж таки, актуалізувати цю подію. І вже по завершенню ми будемо сподіватися, що як не раніше ці військові дії закінчаться, свято Покрови буде якраз і нагадувати, знову ж таки, про події від 14-го року, і ми будемо сподіватися, що завершиться 17-го року. Дякую. Дякую за розмову, дякую, що завітали до нас у студію, приєдналися до нашого телемарафону. Далі ми спілкуємося з Олегом Корнієнко, істориком, атовцем, краєзнавцем. Він з нами на зв'язку. Доброго вечора, ви у прямому ефірі. Доброго вечора. Пане Олеже, як ви ставитесь до того, що саме 14 жовтня обране для святкування Дня захисника України? Я ставлюсь до цього факту як до відродження історичної справедливості. В споконвіку Покрова була чоловічим святом, невід'ємною складовою української мілітарної культури. І тому відродження саме цієї традиції, те, що було визначено 14 жовтня Днем захисника України, є поверненням доброї
української традиції. І цим самим ми підкреслили тяглість своєї історії, тяглість своєї традиції від княжих часів, від часів лицарської культури, від часів українського козацтва, українських мілітарних формувань 20-го століття до сьогодення. Скажіть, чи можна порівняти нинішніх воїнів АТО, скажімо так, з козаками, адже сьогодні відзначають і День українського козацтва, які відстоюють суверенітет України? Ну, я хотів би привести приклад. У нас в Сумах українське козацтво, як громадська організація, вже відроджене, виникло в 1990 році, і серед нас, серед сумчан є люди, які безпосередньо в серпні 1990 року, коли історик Олена Апанович запропонувала відродити українське козацтво під час урочистостей з нагоди 500-річчя українського козацтва, вони при світлі москітів, 67 осіб було, на могилі Івана Сірка поклялись відродити українське козацтво. Один із них, Олександр Дмитрович Реута, став атаманом нововідродженого українського козацтва. І коли почалась війна, два його сини пішли на фронт безпосередньо. Один з них, Андрій Реута, на жаль, загинув в лавах батальйона «Донбас». А сам Олександр Дмитрович записався до територіальної оборони. І оце ось з лаву цього сучасного українського козацтва, справжнього, а не ряженого, пішла велика кількість людей на фронт. І сьогодні можна сказати, що ті самі добровольчі батальйони, які своїми собою закрили практично фронт у 2014-2015 році, це можна сказати, що це сучасне українське козацтво, яке в важку хвилину пішло захищати батьківщину. Адже в добу середньовіччя, коли приходив ворог, козак брав шаблю, мушкет, сідав на коня. А сьогодні козак має добре джигітувати на БТР і влучно стріляти за Києвом. І, власне, це і є. Це ми спостерігаємо. Тому можна сказати, що тим більше, що армія у нас на сьогоднішній день складається, можна сказати, з добровольців, які уклали контракт. Ось вам, будь ласка, сучасне козацтво сьогодні захищає Україну. Важливо для бійців АТО це свято, з вашої точки зору? Звичайно, важливо. Ну, це радісне свято, тому що це наше свято. От. Для мене особисто це теж моє особисте свято. Чому? Тому що 14 жовтня 1992 року в Київському храмі Покрова я склав присягу на вірність України патріарху Мстиславу, який свого часу був племінником і ад'ютантом військового атамана Української Народної Республіки Симона Петлюри. Для мене цей місточок між моїм прадідом, який воював в сірожупанній козацько-стрілецькій дивізії спочатку в українській армії, української держави, а потім УНР. От. Тому, скажімо, для багатьох таких, як я, це особисте свято. Ми завжди протягом з постанням Доби Незалежності святкували Покрову, власне, як свято, як День української зброї. Разом з ветеранами УПА для нас це був символ. Символ єдності українських мілітарних формувань різних часів. Символ героїзму і звитяги наших предків. А тепер вже і нашого покоління. Дякую. Дякую за розмову. Дякую, що хоча б телефоном приєдналися до нашого телемарафону. Бажаю миру вам, вашим побратимам та родинам ваших бійців. Багато хто з наших земляків, на жаль, не повернулися живими з зони бойових дій на сході України. Про одних з таких далі у нашому сюжеті. Отношення з Сашою у мене були самі звичайні. Він рос звичайним, хорошим мальчиком, як всі діти. Играл, наслаждался жизнью, занимался спортом. Его интересовало все. Он занимался и плаванием, и борьбой, и лыжами. Во дворе они с детьми очень дружили. Это был человек с большой буквы «Ч». Настоящий офицер, настоящий мужчина. Не просто... Он всегда
своими поступками. Он заслужил свой авторитет не каким-то там вот званием или тем, что он был на вот этой вот должности, занимая должность замначальника отдела. Он заслужил авторитет своими поступками, своими действиями, которые неоднократно вот, меня, когда я пришел в отдел, молодой, извините за тавтологию, зеленый, вот, вот этот вот человек, он как бы дал мне азы, вот те азы, которые нужны, действительно нужны в этой профессии. Чтобы воспитать такого настоящего человека, надо любить детей своих, посвящать себя всю, без остатка, жизнью детей, интересоваться всем, что их интересует, быть всюду рядом, вести буквально вот, пока они не станут самостоятельными. Ми розуміли, що по суті відступати нам нікуди, ми там оточені з трьох сторін. Але насправді в аеропорту зібралися, ну, скажімо так, я вибачаю, що на камеру такі тотальні виродки, які реально звідти не відступлять. В принципі, там нічого страшного не відбувалося. Ну, згоріло кілька броньованих машин, там, бетери в Бехі, кілька танків, що з нашого боку, що з їхнього. Насправді ми в той день багато втратили, 9 двохсотих і 23-сотих. Ну, насправді, в принципі, звичайна ситуація для фронту. Офіційно ми члени бандформування, і тому, в принципі, після війни нам світить на щось близько град, чудових таких залізних. Наскільки я пам'ятаю, з законодавством приблизно 8 років. Ну, що робити? Хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз? Ви тільки що побачили матеріали наших журналістів про Олександра Ніщенка та Сергія Табала. Це наші земляки, які, на жаль, загинули. День захисника України декотрі вважають виключно чоловічим святом. Хоча нинішні реалії показують, що жінка доклала не менших зусиль, аби наша країна залишалася цілісною державою. Яка мотивація у жінок стати на захист країни? Дивіться далі у сюжеті, у матеріалі наших журналістів. Наступний пункт призначення – Очеретино. Тут також зустрічаємо сумчанок. Знаєте, мабуть, прийшов час, коли якийсь поклик душі. Поклик душі і якась необхідність того, що сталася політична ситуація, мабуть, сталося так. І поклик душі має бажання, мабуть, кожна жінка, кожен чоловік українці. Ми сильні, ми невибагливі. Ну, ми все поділяємо. Да, ми все зможемо. А розкажіть, все ж таки вдома чекають вас? Так, хто чекаєте вдома? Сім'я чекає. Родина, діти є? Так, так. Мене доросла донька, донька і зять теж військовослужбовці, вони прикордонники. У нас є ще маленький хлопчик Ігорьок, теж прикордонник. Скільки йому рочків? 2 рочки. Як ставляться діти до такої? Діти мене підтримують. Коли вони, я спочатку хотіла теж йти до них туди, але так сталося, що саме сумський воєнкомат призвала сюди. І тому я не жалію, не жалкую, але все рівно трішки сумую за родиною. Захотілося якось проявити себе, знайти своє місце в житті. Я до цього працювала в школі 2 роки, так як місце вже було зайняте, то жінка вийшла із декрету. Вийшло, що є. Ви вчитель, так? Так, вчитель. Вчитель чого? Української мови. Якось так попала сюди. Як взагалі рідні поставилися до того, що ви сюди поїхали? По-різному. Дуже переживали. Дідусь, бабуся, вони плачуть до сих пор, дзвонять, стріляють, вони дивляться. Ну, якось так. А сестра менша підтримують. Ну, в принципі, всі підтримують. Тільки те, що дуже сильно переживають, що такі в зоні. Що хотілося б, щоб було спокійніше, а так вийшло, що я знаходжу саме тут. Як проходить ваш день? Ой, зранку йдемо на построєння. Це сьогодні, що ми без всяких цих бронежилетів і оружия. А так ми носимо бронежилет, автомат. Тоді повертаємося, там, хто фарбується, хто п'є каву, і йдемо назад на штаб. Там вже тоді слухаємо завдання.
що потрібно зробити, які документи відправити. Бронежилет для дівчини не важко носити? Важко. Я після стріль приїхала, його цілий день виносила, упала. Так плечі боліли. Скільки він важить взагалі? 16 кілограм. Так. Сюди прищіпаємо. Ось. Аптечка, місце для гранат і також магазини для нашого автомату, які також є повні. Можу показати. Все одно стріляти вам доводиться, так? Я розумію. Ну, перший раз я стріляла, коли нас везли на стрільби. Там я спробувала. Мені здається, краще взагалі ніколи не стріляти. Тому що це зброя. Перша частина нашого марафону закінчується. Ми робимо 3-хвилинну перерву. Наступну годину марафону у прямому ефірі продовжить моя колега, ведуча Юлія Ярошенка. А я прощаюся з вами, вітаю зі святом вас та ваші родини. Миру та злагоди вашим сім'ям. Залишайтеся на каналі ЮАСУМИ. Побачимось. Вас. Ми продовжуємо наш телемарафон на захисті України. Протягом наступної години у студії працюватиму я, Юлія Ярошенко. Ми продовжуємо говорити про День захисника України. Працюємо у прямому ефірі і у вас є нагода до нас долучитися. Зараз зі мною у студії Олександр Бойко, він учасник АТО, громадський діяч. У 2014 році пішов на схід добровольцем. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго вечора. Сьогодні така гарна нагода так зібратися нам у цій студії. І я хочу запитати вас, що ви особисто для себе вкладаєте от в сьогоднішній день? Які смисли закладаєте? Ну, в першу чергу, це відновлення такого свята захисника вітчизни з національним змістом. Тому що до цього воно було абсолютно відсторонене від якихось етнічних, історичних і інших культурних моментів. І зараз це нарешті те свято, до якого можна щиро тягнутися, а не формально святкувати, як це було 23 лютого. Я думаю, ми про це не будемо говорити. Там дуже, дуже кольорова історична підв'язка, чому 23 лютого – це зовсім не свято. І зараз ми можемо бачити, як багато людей нарешті для себе знайшли в 14 жовтня саме певне національне свято, до якого вони можуть прив'язати нашу не тільки історичну, а й мілітарну саме культуру. Для мене це те свято, яке ми святкували набагато раніше, ніж воно стало державним, яке ми для себе дуже тепло берегли в серці, яке ми пропагували. І колись був час, коли ми не надіялися, що воно стане власне державним святом, на яке буде звернена увага всіх людей в суспільстві. І тепер ми його дійсно маємо. Те, чого ми прагнули, те, що ми просували, те, що ми популяризували, відстоювали, воно зараз стало вже явищем. А ми це хто? Це патріотичне середовище і Сум, і взагалі всієї України. Тобто раніше ви святкували так, в цей Звичайно. День чи в інший? От розкажіть, будь ласка. Ну, в принципі, моє становлення як такої свідомої людини, воно відбулося після Помаранчевої революції, власне. Тоді ми, ті люди, які там, скажімо так, вперше стали якимись активними, ми почали готуватися в середовище і почали для себе формувати свій світогляд, якісь світоглядні орієнтири. І побачили, що одне з них – це, власне, повернення до національних коренів і до історичних мілітарних коренів теж. Тобто одне з таких знакових свят – це саме Покрова, не тільки як День козацтва, але як і День створення Української повстанської армії. І вивчаючи історію, бачучи, на яких саме прикладах особистих творилася історія в ці нелегкі часи, і в Козаччина, і повстанська доба, ми для себе це визначили таким орієнтиром, скажімо, в такому от моральному
відношенню. І, звичайно, що святкували його, проводили в тому числі смолоскипну ходу. Смолоскипна хода, вона на меті мала привернення уваги суспільства до цього явища. І вона з того часу, з 2006 власне, року, проходить щороку в Сумах. І ну, вона збирає своїх симпатиків. В першу чергу, вона дійсно актуалізує ну, цю саму подію. Хоча раніше вона була найяскравішим таким явищем в Покрові. Зараз ми бачимо, що проводиться багато заходів, які, скажімо так, ну, теж мають велику яскравість. Але смолоскипна хода – це теж таке певне явище, яке буде ось зовсім скоро, через півгодини почнеться від романтики. Хто має час натхнення, може сходити. То встигає. В одному з інтерв'ю прочитала дуже цікаву думку. Власне, вона така. Українська армія повинна мати власне українське військове обличчя. Це слова Олекси Руденка. Він один із розробників нової уніформи та нагород для Збройних сил України. Але от що мене зачепило, то оце формулювання. Так, ось ця фраза, що... військове обличчя української армії. Воно яке? Я б хотіла поспілкуватися з вами, як з людиною, яка в 2014 році пішла добровільно туди. Як воно змінювалося? Яким було, якщо брати раніше, там, так, починаючи роки незалежності? І от, власне, до чого ми дійшли? Ну, якщо ми говоримо чисто про візуальну сторону, то, звичайно, змінилося дуже сильно. Чому? Тому що екіпіровка, спорядження, озброєння, засоби захисту, засоби комунікації – це дуже сильно змінилося. Якщо починалася ця війна в касках типу відро, в яких проходила Друга світова війна, і гвинтівки СВД, які збиралися одна з трьох, бо інші деталі там десь не працювали, їх заїдало, то зараз, звичайно, оснащення армії набагато краще. Але можемо сказати, що також навчання армії більш якісне тепер. Набагато більше людей вміють не тільки тримати зброю, але й пройшли бойове злагодження і отримали певну мотивацію. Але все-таки сама якість військових підрозділів, ну, мені важко сказати, що вона зараз краща, ніж на початку. Тому що ну, насправді багато тих, що йшли добровільно і ставили собі за першочергову мету саме захист держави, вони зараз вже багато з них хто демобілізувалися, і їх це місце зайняли ну, не завжди кращі люди. Що мається на увазі? Коли ми зібралися своїм таким от колективом, батальйоном в 2014 році, то складався він з лікарів, вчителів, військових, звичайно, теж студентів. Ну, це ж є українське військо, і так далі, звичайно. Це не тільки ті, кого. І ми для себе визначали пріоритет саме стати на захист державних кордонів. Питання про те, що якась компенсація, буде вона чи не буде, воно обговорювалося хіба що іноді і 25-м питанням, скажімо так, ну, за день. Зараз... більшість людей, мабуть, коли йдуть, їх питання матеріального забезпечення цікавить в першу чергу. І товариші, які служать в батальйоні досі, вони сказали, що от такого от бойового січового побратинства стало менше в батальйоні, а більше стало офіцерщини, уставщини, от такої от саме радянської моделі Збройних сил. Тобто, як ви вважаєте, чому це відбулося? Ну, тому що кадрова робота ведеться не тими людьми і не так. Якщо ми скажемо про те, скільки в нас тих самих одних тільки генералів, то американці сміються, тому що на півтора мільйонну армію у них 50 генералів, у нас 450. Вони сміються з того, що у нас адміралів і контрадміралів вагон цілий, тоді як флоту немає. І якщо ми зробимо справедливий аналіз, які пріоритети в цих людей, то ми побачимо, що ну, далеко не в усіх у них Україна стоїть на першому місці. А чому так? От, власне, чому починали ми так? Ну, негативні події, так? На жаль, спочатку Майдан, потім АТО, і був дух, і було бажання. А звичайно. От сьогодні люди звикають до цього, чи просто, от, ну що, не. Я уявити ну, собі знаєте, не можу. Петро Порошенко колись сказав, що реформи відбуваються або зразу, або ніколи. От. І ми бачимо, що 4 роки реформи не відбуваються насправді. І реформа Збройних сил не відбулася. В повній мірі, звичайно, що. І керують армією люди, які насправді досить таки байдужі до того, що відбувається. Я, звичайно, кажу під спільним знаменником, а не до когось персонально. І я впевнений, практично впевнений, що, мабуть, хіба що одиниці дітей генералів сидять в окопі
прямо на передовій, а не є учасниками АТО десь в глибокому штабу. Розумієте? І, мабуть, абсолютна більшість дітей високопосадовців, депутатів, міністрів, вони також в окопі не сидять на передовій. Тобто воює народ, звичайно, що. Але народ туди якраз іде з тим, щоб відвоювати, щоб захистити. Але це голос крові просто і розуміння того, що якщо не ми, то хто. Все, як кажуть, тримається на ентузіастах. І, відповідно, і військова справа в великій мірі тримається теж на ентузіастах людей, які щиро до цього відносяться. А от так довго можна протриматися на ентузіазм? Я думаю, що так і довго. Все ж таки, у нас нагода сьогодні приємна, так? Не хочеться заходити в негатив, але от я запитаю, ви так спочатку там обмовились, так, про 23 лютого, і у мене наступне питання. Власний приклад, сьогодні зранку, їдучи на роботу, почула в маршрутці розмову жінки, вона голосно говорила, я не підслуховувала, але от, власне, вона говорила з кимось близьким, можливо, з сестрою по телефону, каже, а ти, тата, привітала з сьогоднішнім днем? Ну як же, привітай, сьогодні ж от День захисника України. Ну так, а що 23 лютого? 23 лютого теж залишається. Ну добре, ну як хочеш, але я привітала. У нас є 23 лютого, яке ми від нього відходимо. Поступово, так? Я можу сказати, чому. Дуже коротко. Але вітають. Нас ще є 6 грудня. Як бути з цими святами? Чи не забагато їх от для нас? 6 грудня – це день створення Збройних сил. Це таке офіційне свято. Ми повинні мати те свято, до якого саме тягнеться якась певна такий державотворчий міф. От, скажімо, битва на Косовому полі, яка закінчилась, насправді, по великому рахунку, нічиєю. Це є стовпом державотворчого міфу для сербів. І це є теж ключовою основою їхньої національної ідентичності. Ми маємо дуже багато боїв і перемог. Абсолютна більшість з них, вона йде до доби козацтва. І на основі цих перемог, на основі, власне, доби козацтва, ми можемо писати яскраву сторінку нашої національної ідентичності. Ми повинні це робити. І це дуже справедливо, саме мати свято як захисника вітчизни саме на 14 жовтня. Якщо ми візьмемо 23 лютого, то насправді це величезний міф, який такий кристалізував радянську систему міфів. Насправді 23 лютого жодних боїв не було на тому відтинку фронту. А радянська енциклопедія нам говорить, що свято це учреждається в честь перемоги робочих крестьян Красної армії над німецькими під Псковом і Нарвою. От. Але в той день підписано було тільки факт визнання капітуляції, оголошення Пскова на осадному положенні, капітуляції якогось чи іншого містечка. І мобілізація в Петрограді оголошена. Скільки років нам знадобиться, бо скільки часу, якщо не говорити роками так конкретно, на те, щоб от відійти від цього, так, і залишитися на наших, на ідентичних святах українських? Ну, ви знаєте, я бачу все-таки, що цей порух відбувається. І саме головне нам трошечки так от змінитися, відчути, ну, не задоволення, я б сказав би, а відчути отаку от внутрішню потребу прийняти ці зміни. Тому що люди старої формації, вони важко приймають ці зміни. Люди молодші, особливо які співпереживають цим подіям, цим взагалі, якщо зараз сказати, цивілізаційному вибору України, вони, звичайно, що легше це приймуть. Говорити про якусь кількість поколінь, поки це твориться, я думаю, це забагато. Все залежить від того, наскільки громадяни відчуватимуть близькість до української держави. А близькість до української держави визначається для багатьох якоюсь соціальною справедливістю в тому числі. І оця соціальна справедливість – це в великій мірі такий от певний для багатьох, не для всіх, звичайно, бар'єр, щоб відчути свою приналежність справжню щиро до держави. Ну, наприклад, і жаль, шлунок теж для багатьох – це фактор, який перевершує все інше. І суспільство, воно потихеньку консолідується і переживає ці ось зміни. Я думаю, що пройде якась кількість років, думаю, 5, максимум до 10, і ми будемо вже відноситись до Покрови, до свята захисника України набагато більш тепло,
ніж зараз багато хто в середньому відноситься до нього. Тобто, ми звикаємо, ми лише започатковуємо цю традицію. Так? Ну, якщо сказати, що відбувалося 23 лютого в Україні 18-го року, то Муравйов розстрілював киян на вулицях Києва. Тобто це абсолютно різні історії, військові події під Нарвою і події в Україні. Але люди ж для себе вкладають зовсім інший смисл. Це рефлекс собаки Павлова. Світло вмикається, слина котиться. Що стосується 23 лютого. Не більше, не менше. Ми розпочали цей шлях. Я так. Хотіла вас запитати ще про саме святкування. От ви як атовець, ви яким бачите день, так, день своїх побратимів, свій день? От те, що зараз от так масові заходи відбуваються, от як ви їх оцінюєте? Хотілося б почути вашу думку з цього приводу. Ну, масові заходи зараз, звичайно, що мають таку трошки бюрократичну, відтінок такий бюрократичний. Чому? От, ну, тому що насправді держава мало вміє робити якісь свята по-іншому. Тобто це також пережиток от Совка. Є такі якісь показові свята, концерти і таке інше. Яким будуть свята надалі, як воно буде трансформуватися, ну мені важко сказати, ми привносимо якусь свій колорит. Це, якщо взяти по молодіжній частині, флешмоби різні, це читання, це вшановування наших побратимів, це ну, взагалі щоденне якесь розуміння важливості такого от статусу захисник України. Це повинно жити в кожному з нас. І не обов'язково це має бути такою якусь візуальну форму 14 жовтня. Ми повинні відчувати цю потребу в собі, бути цим захисником. От коли саме власне чоловіки будуть відчувати собі цю потребу щодня, не тільки 14 лютого, бути поздоровленими, ну тоді воно набуде іншої якості, а не кількості. От а якої іншої якості, можливо, більш детально? Чи це те, про що ви сказали щойно? Ну, це насправді готовність стати захисником. Тобто це головне. І в цей день хотілося б, щоб люди відповідально ставилися до нашого історичного шляху, розуміли наш історичний шлях, розуміли національну ідею і співпереживали їй. Це, скажімо так, основа міцності як держави, будь-якої держави, не тільки нашої. Дякую, пане Олександре, за те, що ви до нас сьогодні звітали. Я нагадаю нашим глядачам, ми щойно спілкувалися з Олександром Бойко. Він учасник АТО, громадський діяч і був добровольцем у 2014 році. Сам тоді пішов на схід. Ми поцікавилися думкою про зміст і про святкування цього свята ще у одного бійця, військовослужбовця 27-ї Сумської реактивно-артилерійської бригади Олександра Бондаренка. Будь ласка, давайте подивимось. День защитника Украины. Праздник важный. Ну, во-первых, то, что это плюс дополнительный выходной. Как бы не было, это всегда хорошо. И это повод для того, чтобы и семьи вышли, вместе провели время с детьми, потому что люди, когда они работают, все-таки должны отдыхать. Но все-таки этот праздник я праздновал ну, уже давно, потому что все-таки это день Покровы, это большой, религиозный, то есть праздник православных. Христиан. И когда его сделали официально государственным, меня это в очередной раз порадовало. Беря билеты, чтобы с семьей провести время в гостях у своих родственников, поехать, так сказать, ну, так сказать, отметить праздник. Да, мои сейчас коллеги, військовослужбовці, отмечают праздник тем, что уже, наверное, 2 или 3 недели они маршируют. То есть, представьте себе, да, он военный, короче, марширует днем, там, с 10 там, до какого-то момента, потому что нужно красиво пройти на параде в честь праздника. Кроме этого, он же продолжает, потом возвращаясь с марширования, он должен что-то успевать там делать какие-то документы, там, оформлять какие-то там командировки, ну кто чем занимается. Ну вот я когда шел только что с вокзала, увидел своих коллег, стоящих на площади, то есть они сейчас стоят на улице, тренируются, да, это будет 14 числа, в день праздника они будут маршировать, поэтому, ну, празднично ли оно будет? Если это день захисника для захисника Украины, так вот дайте ему возможность провести время так, потому что действительно, ну, вот это четко ощущаешь. То есть я, будучи человеком гражданским, да, закончив военную кафедру, ну как нормальные студенты, чтобы в армию не идти. Через 10 лет попал в армию, и получается все-таки то, что в стране происходит, я решил, что я свою жизнь буду связывать с армией до тех пор, пока что-то не поменяется. Потому что ситуация такая в стране, что нужно, пока я вот чувствую себя, что нужно вести именно так, то есть быть военным.
Но время провождаемое теперь с семьей, количество этого времени уменьшилось, потому что основное время я на службе. То есть и сейчас эти командировки долгосрочные, то есть ну редко бываешь дома с семьей. Но качество проведенного времени, оно увеличилось. Поэтому хотелось бы, если праздник качественный для военных, хотелось бы проводить его вместе с семьей, абстрагируясь от функции захисника. То, что праздник сделали государственным, это плюс. Ну, я же говорю, то есть может что-то поменяется, я надеюсь, что его не отменят. И все-таки, когда эти все военные моменты там пройдут, да, то люди все-таки получат возможность, как я говорю, провести время там с семьей, получить еще дополнительный выходной. И если этот день попадет, допустим, в будний день, действительно, там, как человек верующий, да, он может пойти на службу и, то есть, действительно, праздновать как положено. И в общем, что касается общества, акцент внимания на том, что это День захисника, ну, у нас получается как покровы, там, казацтво, да, и День захисника. Вот когда общаешься там, ну, там, с начальством или там с людьми, они говорят, вот давай, чтобы оно было покровы, короче, и День захисника. Казацтво, ну, как-то, ну, то есть акцент сделаем на День захисника Украины все-таки, чтобы оно было более актуально, да. То есть исторически, откуда праздник пошел, и День захисника Украины. То, что в истории было там казацтво, все это дело, все, это все тоже хорошо. И все-таки то, что акцент делается на том, что это День захисника Украины, что вот эти события, которые произошли у нас в стране последние 3 года, то есть они, это плюс. То есть люди об этом говорят, есть повод, опять же, чтобы поздравить друг друга, как-то вспомнить, встретить, опять же, когда встретиться, да, допустим, с своими побратимами, с какими-то там вместе там, по 1-й, 2-й, 3-й, 4-й, 5-й, 6-й мобилизации, там, им вместе кашу, ну, давай, говорит, там, на День захисника. То есть и повод встретиться, конечно, очень отличный, ну и вокруг этого все-таки, да, это события, это какие-то мероприятия в школах, то есть это какие-то поводы, опять же, пригласить этих военных, они там что-то расскажут, детворе, ну, то есть положительный момент, я считаю, что это очень хорошо. Ми повертаємося до студії і далі поговоримо про тих, хто не воює на Сході, але хто тут усіма силами намагається допомогти нашим бійцям. Зараз до мене в студії приєдналася Марія Кучменко, координатор волонтерського центру СББ «Тил», відомого як «Бабський батальйон». Більше про цю організацію дивіться далі. Сумський бабський батальйон СББ «Тил» – волонтерська організація. Керівник Валентина Андріяшева. Учасники займаються виготовленням кікімор, маскувальних сіток, одягу та іншого текстилю для бійців АТО. Організація діє з 2015 року. Розташовується у приміщенні Сумської загальноосвітньої школи номер 3. Одне уточнення, власне, бабський батальйон діє з 2014 року. Пані Марії, вітаю вас. Одразу хочу запитати, кого ви сьогодні привітали з цим святом? Привітали всіх своїх знайомих. Наші СББшки зібралися всі на Алеї Слави. Положили квіти могили загиблих. Відчуваєте свято? Для вас це свято? Для нас, СББшників, це ми свято. Чому? Тому що це у нас зараз іде війна. І це як день, ну можна сказати, день пам'яті загиблих, які вже полягли у цих боях. І, а ці, що зараз, в даний час, в дану секунду, вони знаходяться в окопах, в холоді. Вони там воюють. І їм зараз теж не до свят. Так же і нам. Свято буде тоді, іменно це свято, буде тоді, коли всі хлопці наші прийдуть додому, в сім'ї. От тоді це буде дуже велике свято. Тоді буде, ну, дуже-дуже велике свято. Масштаби зараз, навіть не уявити, так, яке да, це буде свято. А зараз бійці, які знаходяться там на передовій, вони дуже потребують нашої допомоги. І ми як можемо, їм допомагаємо. От про допомогу, власне, чим займаєтеся зараз? Зараз у нас, ну, основа, коли ми збиралися із самого початку, з 2014 року, у нас були тільки сітки. Ми робили тільки сітки. І їх треба було дуже багато, дуже-дуже багато. І тоді ми ці сітки робили на артучилищі нашому. Місця там хватало. І приходило у нас людей одразу, за один раз, приходило десь студентів, десь чоловік 50. Всім хватало місця. Зараз ми в третій школі. Тут, звісно, нам і тепліше, і приміщення нам хватає.
коли ще ми були в приміщенні артучилища, ми почали шити, так ми назвали зайчики. Це маскувальні костюми білі і старих простирадлів. Вибирали, де нам люди приносили, ми вибирали, де більше-менше такі кріпенькі, і шили ці костюми. Викройку зробили самі. У нас є така Тетяна Дмитрівна, вона зробила викройку, і по цій викройці ми шили ці зайчики. Зайчики, ми так їх назвали. І ці зайчики були на розхват. Потім у нас осталось, наносили нам дуже багато матеріали, таку, десь по метру, по 2 метри, по 1.5 метра. І наші дівчата зібралися і кажуть, щоб не пошити нашим хлопцям труселя. Почали ми шити труселя, фішка в наших труселях, обов'язково прошивати карманчик. Ну, це у нас тоді була жіночка, в якої син був тоді в АТО, і вона попросив, хлопчик цей попросив карманчик, бо каже, як щось таке, то в карманчик можна положити навіть ту сім-карту. Сім-картка – це теж паспорт. Це такий сховок там був, так? Так, як сховок. Ну і стали на даний час ми шиємо, звісно, 33 вироби. Це тільки шиті. От, пані Марія, ми повернемось до цього. Наші журналісти неодноразово у вас бували в гостях, так? І у нас є відео з одного такого візиту. Я хочу, щоб ми його подивилися. Будь ласка. Ні одні сітки так, крім нас, не роблять. Протаскивається шнур. А потом Лена вот обматывает этот шнур, вон шнур у нее в руках, и укрепляет всю сетку, укрепляет ее сначала. А потом вот делаем мы из вот таких вот длинненьких, вот такую сеточку навязывают женщины, потом уже бантики навязывают. Так что, ну где-то большая сетка 2 дня. Это швейный цех наш. Девочки шьют. Все, вот посмотрите, все, что есть здесь, вот это они, их ручки. Балаклава. Это баф. Это бафы, это носки, рукавицы, подшлемники для сброса магазинов. Это под фляжку. Пані Марія, дещо з асортименту ми побачили, що ще шиєте? Ну, зараз дуже, дуже потребуються спальні матраси. Це дуже об'ємна робота і дуже така, на руки дуже важка. А ми-то всі тут працюємо більш-менш мого віку всі. Дуже тяжко, ми їх шиємо. Вони тепліші, ніж ті, що в магазинах, тому як у нас більш теплі, утеплені вони. Потім що ще? Термобільйо. Комплекти термобілля. Тоже воно у нас виходить, зараз пошили 10 комплектів. Вони із тонкого флізу, але вони зручніші, ніж ті, що продаються у нас в магазині. Якраз зима на порозі. Так, ну ще осінь, але вже холодно. Далі буде тільки холодніше. Я знаю, що власне ви були однією з засновниць, так, бабського батальйону, ті, хто починали цю справу. Скільки вас тоді було? І от давайте трішки повернемось до історії. Ми зібралися, ну це Валентина Іванівна наша приходить. Спочатку ми були вдвох. Потім по інтернету знайшлася у нас така Оля Журенка. І ми прийшли на Покровську площадь у трьох. Зробив мій муж зробив нам рамку 4х4. Ну, ми думали, що ця війна продиться місяць-два. Це був вересень, жарко. І ми думали, що ці прийдуть там наші сусіди, там іще хтось, і на цій рамці ми будемо робити сусідку. А коли прийшли на Покровську, то ми побачили, що всі, не вийде у нас так. І нас так вийшло, що нас відправили на артучилище. Ми прийшли на артучилище, оказується, там не треба нам була ця рамка. Так як у нас був такий чоловік, який каже, не треба вам цієї рамки, ви натягніть проволочку, на проволочку крючочки, будете закріпляти сітку, і на сітці буде вам зручніше її робити. Вона витягнеться вся на ваш розмір. А розмір у нас 12 на 9. Дуже великі. Ми бачили там на відео. Так. Ну, так ми почали робити ці сітки втрьох. Потім, опять же, по Фейсбуку почали до нас іти люди. Спочатку було дуже багато людей. Я ж кажу, що у нас було в один час приходило до 50 студентів. І всім знаходилось місце. Так як у нас тоді була натягнута сітка, 2 прольоти по 30 метрів.
так що там робочих місць усім хватало. І там ми почали шити перші ці зайчики, а потім уже все. А зараз інтерес спадає? От, чи вистачає у вас зараз, членів, мабуть, можливо, чи несуть вам допомогу? Зараз, мабуть, люди привикли до війни, привикли, що на них не стріляють. Нам не чуть. Спасибі хлопцям, дуже велика подяка їм, що ми так живемо, що ми цього нічого не бачимо. І якось люди більше хладіли. Ходять люди, вже ті, що почали ходити з перших днів, ті ходять. Десь, мабуть, душ 50, які ходять не те, що щоденно, а коли хто, у кого, який є. Це у вас актив такий, так? У нас такий актив, що вже це вже як самі такі, що вони не відступають, любу погоду йдуть. І хотілося б, дуже б хотіла, щоб наші люди, щоб нас люди почули. І щоб приходили до нас у третю школу. Роботи хватить, вистачить усім. Місця робочі будуть. Приходьте нам, нашим хлопцям, треба допомагати. А в який час, в які дні? Ми працюємо з 8:30 ранку і до 5:00, а то як будуть люди, то будемо і більше. Як будуть приходити люди, так ми будемо працювати. Спочатку ми, коли починали працювати, ми працювали в дві зміни. Ми працювали до 7:00, до 7:30, до 8:30, як були люди, як приходили до нас студенти. Вони нас предупреждають, ми остаємося і тоді вже працюємо в місті з усіма. А от ви зараз кажете, що у вас актив – це люди старшого віку, так? А молодь? От саме молоді спав інтерес, молодь так? Молодь теж є. До нас ціле літо ходила дівчинка із 27-ї школи. Ходить до нас студент із медколеджа. І зараз він уже, по-моєму, випустився, але він все одно до нас приходить, коли є свободна минутка. Це такі із самих молодих. Ну, приходять такі, що і працюючи, не виходить, працюючи до нас приходить, то як ми робочий час ми робимо. У вихідний день, якби знали, що люди прийдуть, то ми б теж виходили і працювали місці з ними. А так як нас вже 50 чоловік своїх, то ми вже підстраємося до себе. Ну, будуть приходити люди, ми будемо працювати. Приходьте, пожалуйста, нам дуже нужні руки. І сітки, дуже нужні сітки. От дуже. Я саме хотіла запитати, власне, яких матеріалів не вистачає. У вас зараз є можливість звернутися до сумчан, до наших глядачів на даний, з конкретними проханнями? На даний час до нас дозвонилися до нас із медики, наш сумчанин. Мексиканець по них такий, він дуже просить, вони возять поранених, перевозять з одного міста в друге і з поля бою забирають їх. І коли вони приходять, у них перевдягнутися ні в що. Він дуже на теплий одяг, на штани, на футболки, труселя ми самі шиємо, зверху, щоб було, що чоловіка одіти, перевезти чи оставити там, де він лічиться. Дуже. І зараз ми вже насобирали, більш-менш насобирали і готуємо посилку відправляти. Дуже ще нас допомога, ми працюємо, співпрацюємо із харківським, де наші бійці лічаться. Госпіталом? Госпіталом, так. Да. Там теж вони потребують, теж так же вони потребують футболки, світера. Труселя ми самі шиємо, опять же, кажу, посилаємо їм. Ну і теж так же смаколики. Дуже ми велика сітки по всій лінії оборони. Наші сітки є по всій лінії оборони. А всі останні речі, які ми шиємо, більше йде добровольцям. Так, а як для жінок, от мені ще хотіла вас запитати. І так, для жінок ми теж. Воюють же і чоловіки, і жінки, і свято це загальне, так? І от ми бачили там комплекти, які ви шиєте, так, і все інше. У жінок є якісь запити, чи вони не випали? Є запити, є запити. Є запити костюми, іменно костюми воєнні ми шиємо по заказу, велетням. Які жінки в них тонуть, до 2 метрів. І є в нас дюймовочка. Ось останнього разу ми шили дюймовочки, що в нас навіть не знайшли жіночки, яка могла б на себе зробити, одіти, подивитися, яка. І у нас така худенька діла, каже, мабуть, буде завеликий. Ну, ми її вийшли, хай вона його переодіне, а тоді ж ми вже пошиємо другий. Вона оттуда вже дзвонить і каже, да ви знаєте, він на мене навіть завеликий. Такі дюймовочки є. Так що обезпечуємо всім, хто звертається, допомагаємо всім. Дуже нам велику допомогу зараз, на даний час, із Жмиринки пенсіонер. Він нам закупив сітки 65 кілограмів. Через Суму, так? Допомагає через вашу він організацію? Яка вам поміч нужна? Нам нужна була сітка, нам вона постійно нужна. Він каже, гарно, я вам даю кошти, ви купите. Ну, ми кошти не беремо. Йому дали реквізити, куди він перечислив гроші. І нам по почті вислали цю сітку. 65 кілограмів. Стоїть це все 20 тисяч гривень.
Оце такий пенсіонер у нас є. Такі у нас помічники, такі наші спонсори. Тобто не тільки сумчани можуть долучитися, всі, хто нас зараз бачить, можуть. Ні, не тільки сумчани, ні. Угу. Сумчани, є ті сумчани, які не хочуть називати своє ім'я. Є такі сумчани, які допомагають, ну вони не афішують себе. Ну і нам дуже нужні руки. Пані Марія, от давайте пожалуйста. Зараз у нас є така можливість, так, і я думаю, не зайве буде повторити, в який час, в які дні і куди можуть приходити люди, або аби допомогти або своїми руками, так, або принести необхідні речі. І які речі? Давайте ще раз повторимо. Ну я ще раз повторяю, щоб приходити до нас у третю школу. Вхід у нас відокремлений від самої школи. Сірі такі двері у нас, зразу на третій етаж. Працюємо з полдев'ятого, в основному з половиною дев'ятого ранку, і до чотирьох це точно ми сидимо. Так що приходьте до нас, нам дуже нужні робочі руки, і те, що у вас лишнє вдома, теж приносите. Ми що пустимо на сітки, що відправимо нашим бійцям, які дуже потребують нашої допомоги. Дякую, пані Марії, за вашу роботу і за те, що ви сьогодні були з нами. Я нагадую глядачам, ми щойно спілкувалися з пані Марією Кучменко, вона є координатором волонтерського центру СББ «ТИЛ». Далі ми поговоримо про реабілітацію тих, хто повернувся з зони АТО. До нас приєднається Геннадій Лісовенко, це директор Центру надання соціальних, медичних та психологічних послуг учасникам бойових дій, учасникам АТО та членам їх родин. Вітаю вас, пане Геннадію. Добрий вечір, зі свята. Кілька місяців, так, дякую. Це ви і глядачів привітали, і мене, так, це навзаєм. Кілька місяців тому, коли відкривали ваш центр, ви у нас були і тоді ділилися якимись першими враженнями, так, першими результатами роботи, минув час, і вже сьогодні, мабуть, що більше бійців у вас пройшло реабілітацію, більше родин до вас звернулося, якщо можемо. Розкажіть нам про це трішки. Так, робота йде, потихеньку люди вже звикають до того, що є такий центр, є куди прийти і відпочити, і поправити своє здоров'я, і зробити суспільно корисну справу. Десь не буду кривити душею, вже ми безпосередньо сконтактували десь з 70% взагалі всіх учасників бойових дій, що зареєстровані в місті Суми. Є, звичайно, самостійно сконтактували, чи вони на вас виходять? Як це відбувається? Більше ми на них виходимо, тому що є така проблема, мабуть, це найбільше зараз для нас, про те, що не настільки активні колишні бійці. У тих, що проходять службу, часто дуже не вистачає часу на все це. А чому не активні? Це, можливо, брак якоїсь роботи соціальної, інформації, можливо, брак. В чому проблема? Чи вони не бажають, не розуміють важливості? В чому питання? Тут є цілий комплекс таких аспектів. По-перше, це в цілому соціально-економічна ситуація в країні, коли людина має годувати свою сім'ю, вона дуже багато часу проводить у пошуках матеріального забезпечення. І на себе, на сім'ю, на відпочинок не вистачає часу. Можливо, люди не хочуть афішувати якісь там свої проблеми. То вони вважають певною мірою, що якщо звернуться до вас, то це буде афішування, так? Вони не вважають. Зокрема, психологічна робота. На нас ще не настільки розвинута культура, щоб людина сама зверталася за допомогою до психолога. І дуже важко. Так, якщо дуже проблеми важко зі здоров'ям фізичним, так, то тут активніше звертаються. Правильно я розумію? Все вірно. Пане Геннадію, ось дивіться, зазвичай, коли починаєш роботу, то через певний проміжок часу можна зробити якийсь аналіз, так, і побачити і плюси, і мінуси. От, власне, чого не вистачає вашому центру? Це, можливо, зовсім таке не дуже приємне питання, але все ж, чи є кадри, чи достатньо забезпечення медичне? Над чим працюєте? Можливо, над чимось працюєте сьогодні? Зовсім недавно на останній сесії міської ради ми трошки переформатували і назву змінили. Ми відходимо поступово від ліцензованих видів діяльності, в тому числі і медичної діяльності. Наразі зараз ми будемо заключати угоду з лікувальним закладом міста Суми, аби фахівці
медики приходили і на нашому обладнанні надавали послуги нашим утримувачам. Чому так? Ну, є складнощі з отриманням медичної ліцензії у установі соціального захисту, якою ми, власне, є. Ну, тобто це більше бюрократичні моменти, так? Не брак лікарів, чи і брак медиків теж? Брак медиків теж. Брак медиків. Це комплексна проблема, зараз, коли ми починаємо шукати, яка навіть лікувальна установа буде з нами співпрацювати, тут теж виникають проблеми. Ті фахівці, які нам потрібні, їх дуже складно знайти. Пане Геннадію, окрім бійців, так, ви ще спілкуєтеся і з родинами, так, атовців. От родини звертаються до вас, можливо, активніше, ніж бійці, чи на рівні, чи, можливо, ще менше? Яка ситуація? Дуже хотів би похвалити жіночі представництво, як учасників бойових дій, так і членів сімей учасників бойових дій. Це, ну, нам простіше з дівчатами, з жінками працювати, тому що вони якось більш активно і здоров'ям своїм займаються і реагують на всі ті активності, які ми проводимо. А їм яку допомогу надаєте? Ну, взагалі, за положенням, члени сімей у нас теж отримують і соціальну допомогу, і юридичні консультації. І з соціальним педагогом дуже тісно співпрацюють. Ну, тобто, члени сімей у нас отримують всі послуги, окрім фізичної реабілітації. Я знаю, що у вас там є така послуга, як, наприклад, курс англійської, принаймні була від початку. Була. А зараз? Зараз шукаємо людину, яка змогла б їх продовжити на такому ж рівні, як воно і раніше було. Дуже гарно. А для кого вони були, ці курси? Починаючи від молодшого шкільного віку і закінчуючи дорослим, завдяки нашим партнерам, зокрема, з громадського фонду «Суми», ми навіть запрошували носіїв мови, якщо у них була така можливість, коли вони перебували тут. Тобто волонтерів, так? Правильно я розумію? Волонтери, іноземців, які приїжджали в Суми? Які приїжджали в Суми з метою, знаходили час для того, щоб підвищити рівень англійської мови серед наших. А яка тривалість була і, можливо, на яку розраховувати? Якщо це популярна була послуга, то її ж можна продовжувати надавати? Її можна надавати хоч і щодня. Попити на цю послугу. Безкінечно, так? Так. Які ще види послуг надаєте? Як я вже сказав, це що стосується фізичної реабілітації. У нас є найбільше те, що користується попитом. Це масажні процедури. Є два зали для занять лікувальною фізичною культурою. Один чітко спрямований тренажерний зал, інший для того, щоб там і мішки є бійцівські, щоб зняти, так би мовити, стрес. В теніс настільний можна пограти. Є комп'ютерний клас. До речі, теж шукаємо людину, яка б могла б комп'ютерної грамотності навчати наших отримувачів. Працює соціальний працівник, працює юрист, практичний психолог і соціальний педагог. А для дітей є у вас якісь послуги? Мені цікаво. Дуже добре себе рекомендують, коли якісь, наприклад, приїжджає цирк у місто Суми, і керівництво йде нам на зустріч, виділяє якусь соціальну квоту для того, щоб саме наша категорія громадян могла сходити на цю виставу. От я думаю, це цікава інформація, і далеко не всі про неї знають, так? Що якщо у місті щось відбувається, такі як цирк, чи, можливо, ще якісь масові заходи, так, для дітей, то можна сходити родиною, це, власне, чудова нагода. От звертайтеся до Центру реабілітації атовців, до речі, можете назвати вашу адресу, години, в які ви працюєте, так? Що потрібно для того, щоб до вас звернутися, я думаю, не зайве буде сьогодні згадати в такий день. Щоб звернутися до нас, достатньо взяти з собою посвідчення учасника бойових дій, ну, також паспорт та код. Сама процедура реєстрації займає близько 15 хвилин. Це заява, заповнюється анкетка, завдяки якій ми вивчаємо потреби наших отримувачів послуг. Працюємо ми з 8 до 20 з понеділка по п'ятницю. І ще одне питання ви якісь задавали. Можливо.
Я думаю, нічого страшного, якщо ми про телефон гарячої лінії. Так, і адреса. О, телефон озвучити, звичайно. Герасима Кондратєва, 165/71, це на території військового містечка. І телефон гарячої лінії 050-107-94-53. Пане Геннадію, повертаючись до сьогоднішнього дня, так? От ви святкуєте День захисника України? Звичайно, я вважаю, що це наразі є одним з головних державних свят, враховуючи ту ситуацію, яка склалась. Я тут, ну, є така пересічна думка стосовно цього свята, яке повернулося до нас і таким масштабом зараз відсвяткується. Ми сьогодні про це говорили з попередніми нашими гостями. Також хотів би десь аналогію провести з іншими історичними назвами, які повертаються в назвах вулиць, назвах якихось місцевостей, топонімів. Існує пересічна думка, що навіщо міняти, якщо можна було б направити ці кошти на щось інше. Але ж ми не міняємо на щось нове, ми повертаємо те, що було колись, те, що важливо було саме для нас, українців. І я думаю, це дуже важливо. Пане Геннадію, от, власне, ми з попереднім гостем, з Олександром Бойко, торкнулися такої трішки теми, не дуже приємної, знаєте, вона така дискусійна, так, у нашому суспільстві. От щодо святкування інших свят, коли ми звикли ще з радянських часів, там, в наших родинах, так, вітати чоловіків, це 23 лютого, наприклад. От тепер у нас вже є своє свято 6 грудня. От як ви ставитесь до них? Яка ваша думка з цього приводу? Моя думка дуже толерантна. Якщо дідуся, тата, треба привітати 23 лютого, нехай ми вже не святкуємо цей день, але це вони до цього звикли, вони так жили. І в цьому зараз дуже багато всяких конфронтаційних настроїв в суспільстві, не треба з цього робити проблему. Я вже поздоровці. І хтось, можливо, ще підливає масло в вогонь, так? Ну, маючи якісь свої мотиви. Прикордонна зона. Все це ми чудово розуміємо. Інформаційна війна, треба бути, пробачати, толерантніше ставитись, бути добрішими, посміхаючись, дивитися вперед. І я думаю, що все в нас буде добре. Щодо формату, в якому святкуємо, для вас він прийнятний, для вас він приємний, який, можливо, ви бачили б його? Що можна додати? Завжди є що додати. Завжди є що додати, і є досвід, і інших більш розвинених, можна так сказати, держав в святкуванні. Мені дуже тішить, що ми поступово відходимо від такого якогось офіціозу, від адмінресурсу, який залучається до свят, щоб надати їм масовості. Сьогодні було дуже показово, коли формат свята, він по-іншому. Вже громадські організації сьогодні дуже активно себе проявили під час свята. Ті ж самі коробочки, ті ж з військовослужбовцями, жінки як красиво прийшли сьогодні зі зброєю в руках. Ну, от, ми нарешті підходимо до того, що це свято і для чоловіків, і для жінок, воно загальне, для всіх українців, неважливо від якого віку, від 5 років, чи від 3 навіть, так, і до найповажнішого віку. Тобто, ви сьогодні особисто якісь заходи відвідали? Звичайно, ми сьогодні були присутніми на загальноміських заходах і на Алеї Слави, і на Майдані Незалежності. У нас сьогодні стояла інформаційна така палатка, трошки погода підкачала, правда, але то не біда. Все було, всі були в піднесеному настрої, і я вважаю, що свято вдалося. От про ті заходи, які відбувалися сьогодні в місті, так, про які ми проговорили, я анонсую для наших глядачів сьогодні о 19:00. Дивіться спецвипуск новин. Він буде в прямому ефірі саме про всі ті заходи, які сьогодні відбувалися і ще досі, навіть зараз відбуваються і будуть продовжувати відбуватися у місті Суми. Я нагадаю нашим глядачам, ми щойно спілкувалися з Геннадієм Лісовенко. Він директор Центру надання соціальних, медичних та психологічних послуг, учасник
учасникам бойових дій, учасникам АТО та членам їх сімей. Дякую вам, пане Геннадію, за те, що ви сьогодні до нас завітали. Разом з тим, я хочу, аби ми сьогодні ще раз повернулися до того, що ми святкуємо День захисника України і як саме нас захищають на кордоні і, власне, там, на сході, наші бійці. Я пропоную подивитися зараз. Бородач. Бородач. Хорошо, показывайте, как живете. Здесь второй взвод. Долго вы здесь? 20 числа будет 3 месяца. Именно здесь только вы 3 месяца, а вообще? Вообще в армии с 1 февраля 2015 года. Когда домой собираетесь? Через 2,5 года. И он тоже суммы. Я сумский, да? Да, 3 дембеля. Сколько здесь пробыли? Грубо говоря, если все вместе взяты, 14 короче, года. Короче, нет, получается, подожди, сейчас я скажу. 2 года и почти месяц, 3 недели. Вы все вместе пришли, да? С первого дня мы начали вместе и заканчиваем сейчас тоже вместе. Це були уривки спецпроекту «Дорога на схід». Я також хочу вам сказати, що саме зараз в прямому ефірі на нашому сайті та також на сторінці у Фейсбуці ви можете переглянути смолоскипну ходу. Наші журналісти вже там і вони висвітлюють цю подію для вас. Власне, на цій оптимістичній ноті ми завершуємо наш телемарафон. Події на сході обов'язково закінчаться. Ми чекаємо і оберігаємо мир в наших домівках. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, зустрінемось.